Світло 1778. У Дніпрі відкрилась благодійна фотовиставка-аукціон, присвячена Маріуполю. 15 світлин знайомлять відвідувачів з ще не сплюндрованим російськими загарбниками містом Марії. Роздивитися унікальні фотографії можна в одному з торговельних центрів. Вхід безкоштовний. Та кожен охочий може задонатити на допомогу нашим мужнім захисникам. А найбільші благодійники отримають шанс стати власником безцінних світлин. Фото мирного Маріуполя розглядала і наша Ніколь Савченко. Маріуполь – не лише промислове військове місто та трагедія всеукраїнського масштабу. Маріуполь – це ще й активні люди, самобутня архітектура та шум прибою. Говорить засновниця проєкту «Світло 1778» донедавна маріупольчанка Марія. І зараз, коли я дивлюсь на всі ці картини, я просто настрій одразу піднімається. Поринаю в ті спогади, які в мене були, і я хочу донести цю емоцію людям, щоб вони сприймали моє місто і не співчували мені. Я хочу, щоб люди бачили, що це місто класне, що туди треба їхати і потім його відбудовувати, щоб воно стало таким самим класним, як і було. Над виставкою працювали цілою командою. Організували її студенти Української академії лідерства спільно з Молодіжною радою Дніпра. Світлини надали професійні фотографи з Маріуполя, а на рамки збирали спільно коштом. Подумали, у нас нема грошей, значить їх треба десь взяти. Ми вирішили їх накраудфандити у багатьох своїх знайомих з різних громадських організацій, у молоді в цілому. І вдалося, ми зібрали буквально за перший тиждень, якщо не помиляюсь, 4500 за 4 необхідних тисяч. І на ці гроші ми закупили рамки, аж 20 штук. І от незадача, вони приїжджають, 20 штук, нова пошта, 7 з них побиті. Та бити скло добрій справі не завада. Попри всі труднощі, виставка відбулась. Її мета – розвінчання стереотипів про Маріуполь та допомога українським бійцям. Всі гроші йдуть на нашу монобанку, з якою ми потім ділимо кошти 50 на 50. 50 йдуть на збір для сімей бійців Азовсталі, і 50% йдуть на 232-й батальйон 128-ї бригади сил ТРО Дніпра. У нас є QR-коди, які люди сканують, вони йдуть на монобанку. Там вони однатять від 250 гривень для того, щоб прийняти участь в розіграші картин. Розіграш відбудеться після завершення виставки. Аукціон проведуть на інстаграм-сторінці проєкту «Світло 1778». На виставці будуть представлені 15 картин. Виставка триватиме з 27 березня по 1 квітня у ТРЦ «Дафі» на другому поверсі. Чому світло? Тому що ми висвітлюємо інформацію, ми показуємо людям, який Маріуполь був до повномасштабного вторгнення. На виставці познайомлять з містом Марії усіх охочих. І хоч показ безкоштовний, навіть донату кілька гривень буде важливим, говорять організатори фотовиставки. Маріуполь варить твоєї уваги! Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».